Три користі радості, єдина користь пастушок. Єдина користь пастушок, друга користь ратає. Мені дуже приємно було, що мене пригласили. Я дуже рада, тому що в Криму я не підтримую ніякі мероприятия. Такая гражданская позиция, а чтобы, как сказать, высказать свое уважение, почитание и любовь к Украине, я с удовольствием сюда приехала.